поїзді, і сінок, і гнатка. Син восьмигодовий корчик підкладає. З батькової роботи вовчик не спускає. Світлая головка мислями зайнята. Много всяких думок у очах Ігната. Мьод на вусах бав'яна чують пчоли. Пахне мьодом, і на мьод яни летять. І над яном караходом і снуються, і звять. Ян покуль що не шпанає, а лише лихонька пчела каля вуха завела. І на вус яму сядає губки лапками козича. Ось хвороба. Ян вороніше і пристрілиш їх смола. Тьфу ти, чортова пчела. Такі вже були приклади, як конкурс читальнику, да, Максима Богдановича, Володимира Короткевича, Василя Быкова. А зараз ми відаємо, що держава відзначила год книги. Це по-перше. І по-друге, 130 годзе наших славутих пісняров Янки Купала, Якуба Колоса. Ми шануємо їх щиро, і ми далі пропонуємо усім хлопцям і дівчатам Новополоцька і Полоцька, хто жадає прийняти удзел у нашому мероприємстві. 130 удзельнікаў. Гэты лічбы вельмі яскрава гаворыць аб тым, што наша моладзь цікавіцца беларускай літаратурай. Купала і Колас, вы нас гадавалі на песнях, паэмах і вершах сваіх. У цяжкіх умовах жылі, працавалі на родных прасторах усім дарагіх. Хацелі, каб людзі навуку пазналі, умелі сказаць сваё слова яны. У радості, щасті життя будавалі, каб мир був у світі, не сльози війни. Кого ж ти карати, судити? Жигун, гестапо, хутор, і Гітлер відходить у бок. А серце одна каламута. Наперді немість і мрок. І ось його, як пуха, жахлівая мисль пекла. І постать проклятого друга у пам'яті одразу сплыла. А може та йон праз гестапо подстроїв знову штучки своє? І хитрістю некою сцяпав грипіну з пасагом яє. Дзяцей складана зацікавіць беларускай літаратурай, бо беларускай літаратура не ўваходзіць у шэраг абавязковых прадметаў, па якіх здаюцца выніковыя экзамены. Беларускай літаратура у тым выглядзе, у якім яна існуе. Сучасная беларуская літаратура вельмі багатая на добрых аўтараў і жанры. Яна не прадстаўлена, на жаль, у школьнай праграме. І сапраўды, тыя творы, з якімі дзеці знаёмяцца, гэта класіка. Таму мне здаецца, што вялікая роля настаўніка беларускай літаратуры, ці знаёміць ён дзяцей з той новай літаратурай, якая з'яўляецца зараз, якая не менш цікавая за класіку і якая з'яўляецца працягам класікі. Мамка, мамка, нам сягоння гаманілі ў школе, а я пайсці Беларусі, што жыве на волі. Хоць я слухаю вельмі шчыра, не люблю іначай. Так ніяк не могу цяміць. Што ўсё гэта значыць? Любілі гусі. На куті сядзеў, ніхто лепшы ласкі, як Янка, не меў. І праўда, з яго быў нішто чалавек. І пэўне так жыў бы, ён цэлы свой век. А дзе жыў гэты Янка? Там двор блізка быў. Сходзіць туды часам наш Янка любіў. Але не на працу, а так сабе знаць. Побыць з панічамі, жыццё іх пазнаць. Я люблю гэтае далі. Калі над імі разнімае сваё крылле грозная хмара і выгочвае велізарныя златарунныя клубкі, кідаючы гнямлівыя цені ў скругі неба і зямлі, разліваючы громы і трасучы зацятую немасць прастору. І бацька тут, як на паперу, стаў вылічаць расходы, страту і кончу
піду кланяться Яхіву. Нанять директора на зиму. Ну, хоч би Яську Бузульова. Дамо рубльов 3 і готово. А хлопець спритний до науки. Ну, Яська, майстер на всі руки. Перший кредит для мене – це почуття і враження. Перший. І ви самі бачили, що тут декілька чоловік є, які ну, просто захопили усіх, читали. Не розуміли, про що читають. Головне ж майстерство актора, як я лічу, це ведати, що ти хочеш сказати. А коли читають наизусть там, і не розуміють, що вони читають, це ж одразу бачно. А коли є якась думка, і в очі бачиш цього чоловіка, який читає, ну, звісно, ставив вищу оцінку. Я шмат поставив на вищих оцінок. На життя широка дорога, вакуум простор. І я йду, іду, несу почуття у много, ясних думок чараду. Уздовж дороги чинно з краю слупи стоять у два ради, і ніби гусли самограї, звінять їх струни провади. Дрянне моє життя, усе йде не у лад, і кричать мені усюди, осади назад. Боже ти, мой милый, б'юся я гад. Тільки ж де не ткнуся, осади назад. Ти загаєш по душі, дасі утехи гостям, повний гусь насиплю духатов. Не подмысль, песня буде кому-нибудь нам, конопляную возьмешь за плату. Знаешь славу мою, знаешь силу мою, много знаю и чу об тобе я. И я сам, як и ты, так тобе запяю. Ну, пора починать, добродею. Ех, і хороше ж убране, хараство, любота, а віночок, поясочок, а як рушенька узнята. Постояв крыху сарнецький, гэта я, брат, не сноб грецький. Отпусти ты, Боже, грех, показать людям не смех. Хоть вязе его в Варшаву, хоть у Вильню, хоть куды, так зрабив сарнецький справу. Як ні у які годи. Мені здається, що класики, вони тому і називаються класиками, що вони виказують думки і сподівання народу. І от сьогодні, коли ми говоримо про нашу незалежну Білорусь, коли ми говоримо про любов до родного краю, ці мотиви завжди були і гучали у творах наших класиків. Достатково тільки згадати «Мой родний кут, як ти мені милий». От прадеда успокон веков нам засталася спадщина. Я буду молиться и сердцем, и думами за родный народ Беларуси. Я думаю, что вот то, что отбывается сегодня в нашей краине, это давно предсказывали наши классики. И они имкнулись до этого, и они писали про это, и они поднимали думки народа, який имкнулся, как казав Купала, людьми зваться. И тому я думаю, что вот нашим юным, нашим молодым поколениям творы классиков повинны допомагать усвядомить себе вот менавіта жыхарами, не просто жыхарами, а громадянами нашей Беларуси. Диплом первой степени награждается Мацкевич Янина.